19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила малий державний герб України – золотий тризуб на синьому щиті. У різні часи тризуб служив родовим знаком Рюриковичів, знаком княжої держави Володимира Великого та гербом Української Народної Республіки. У святковий день 19 лютого у Дніпрі відбувся флешмоб. Його учасники – студенти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Близько сотні курсантів сформували контур державного герба. Цим флешмобом курсанти прагнуть нагадати українцям про суверенність і неподільність держави, висловити гордість національними традиціями та історичними надбаннями. Готувалися до дійства лише 3 дні. Про це нам розповіла Оксана Павелко. Нас начальник курсу розставляв, і ми слухали всі команди та тренувалися десь години по пів на день. Курсант Іван жалкує, що День герба в Україні зазвичай особливо не святкують. Воліє змінити це і привернути увагу людей до тризуба не меншу, ніж до прапора. Студент цікавиться теоріями походження національного символу країни, але має і свою трактовку. Дуже багато є історій тризуба. Ну, я вважаю, що це 3 гілки влади – законодавча, виконавча і судова, тому що Україна є демократичною країною. 19 лютого – День малого герба. Втім, великий державний герб України затвердити депутати так і не змогли. Розглядали понад 400 різних варіантів і жоден не об'єднав голоси народних депутатів. Тож малий герб залишається частиною досі неіснуючого великого. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.